Як впливають на Україну? От сьогодні ми дізналися, що Росія забороняє ввезення, зокрема, спиртних напоїв, наприклад, з України. Як взагалом ця ситуація такої торгівельної війни з Росією впливає на економіку? Ну, одразу хочу сказати, що я вітаю, так мовити, боротьбу за тверезість, але не такими дивними способами, як наче це відбувається в Росії. Ясно, що це для нас проблема, тому що за великим рахунком у нас є багато галузей, і є підприємства, які традиційно орієнтувалися на великий російський ринок. І зрозуміло, що для них в короткостроковому плані перекинути якісь товарні позиції з російського ринку на європейський або на якийсь інший дуже і дуже складно. Це перший момент. Другий момент, звичайно, на сьогоднішній день ми не можемо говорити про якісь, знаєте, малі і великі ринки. Будь-який ринок, де ми можемо продавати свій товар, він є для України, він є для України важливий. Тому ясно, що в короткостроковому плані відповідні виробники будуть нести втрати. Якщо вони будуть нести втрати, то будуть менше бюджетні надходження. Ну і цей ланцюжок можна, так мовити, проводити. Тому торговельна війна – це, звичайно, зло. І зло для українських виробників. Ясно, що ми можемо говорити, що російські споживачі не отримують відповідних товарів, але давайте будемо більше переживати про нас і про наш добробут. Так.